Доброго дня, я представник компанії «Сіднідніпра». Ми займаємося вирощуванням яблук на площі 100 гектар по інтенсивних технологіям. Та в своєму садку ми використовуємо трактора фірми «Кейс», які дуже добре себе зарекомендували своєю герметичністю, зручністю, простотою в обслуговуванні. Використовуємо ці трактора в будь-якій садовій роботі, від процесу посадки до збору яблук. Натягування антиградової сітки, знімання її, посадка саду, оприскування і так далі. Дана модель Кейс Квантум ідеально підходить для садків, тому що з своєю компактністю легко проходить міжряддя для виконання різних робіт. Вже 3 роки використовуємо трактора компанії Кейс і дуже задоволені результатом, прості в обслуговуванні. За ці 3 роки ми поповнили наш парк 5 такими тракторами і надіємося на майбутню співпрацю з компанією «Агроальянс».